Угода про вільну торгівлю між Україною і Канадою набуде чинності вже 1 серпня. Про це повідомляє посольство України в Канаді, яке отримало від уряду відповідну ноту. Документ скасовує 98% тарифів на українські товари, які продаватимуться до країни-союзника. Основні найменування, що експортуються з України до Канади – це кукурудза і пшениця, мед натуральний, соняшникова олія, спирт етиловий. Основу імпорту з Канади в Україну становлять морожена риба і ракоподібні, а також соєві боби. Президент України Петро Порошенко вже назвав угоду історичним моментом для нашої країни. Про це йдеться в повідомленні на його сторінці в Facebook. Овочі нового врожаю б'ють цінові рекорди. Основна причина – запрацювала асоціація з ЄС, через яку наші ранні овочі пішли на експорт, потягнувши за собою ціни на внутрішньому ринку. Так, молода картопля подорожчала на 23%, тобто до 9 гривень в опті та до 19 гривень в роздріб. Дорожчують не тільки овочі, але й молоко та хліб. Відтак очікується здорожчання таких продуктів, як борошно, крупи, яйця, варена ковбаса та олія. А ось гречка подешевшала в 1,5 рази. Рекордними темпами зростають ціни і на свинину. Вартість становить 47 гривень за кілограм, а на півтуша обрізна вартує 80 гривень за кіло. Це на 10% більше, ніж було наприкінці травня. Серед причин підвищення цін – скорочення поголів'я свиней, невисока рентабельність цього бізнесу та спалахи африканської чуми. Експерти ж поки не пророкують традиційного літнього обвалу цін. В той же час експерти вирахували індекс вареників з м'ясом. За останні 2,5 місяці їх приготування подорожчало на 11%. Такі дані наводить Українська асоціація постачальників. Для приготування вареників брали такі продукти: 300 грамів яловичини, 300 грамів свинини, 30 грамів цибулі, 800 грамів пшеничного борошна, 400 мл води, 1 чайна ложка солі та спеції. У готові вареники для смаку додали 250 грамів сметани. Таким чином, на 20 червня цього року вареники коштують нам 78 гривень 40 копійок. Так виглядали вареники з м'ясом. Щоб такими вони залишились у нашій пам'яті, зазначили у службі статистики. Протягом найближчих тижнів Україна отримає обладнання та техніку від Румунії на більш ніж 1 мільйон євро, щоб більш ефективно відбивати хакерські атаки. Про це під час конференції «Україна-ЄС. Інтеграція в мінливому світі» заявила віце-прем'єр з європейської та євроатлантичної інтеграції Івана Климпуш-Цинцадзе.